Вітаю, це новини громад. Далі коротко про те, що відбувається в околицях Хмельниччини. У Чемеровецькій ОТГ продовжують забезпечувати людей питною водою. Днями в селі Залісся відновили роботу водогону. Кошти на будівництво свердловини виділили з обласного бюджету. На роботи витратили 1 мільйон 260 тисяч гривень. У Красилівській ОТГ обрали переможців бюджету участі. Від жителів громади надійшло 23 ініціативи на суму у понад 1 мільйон гривень. З усіх ідей визначили 10 найкращих. Їх реалізацію профінансує міська рада. Решту проєктів включать до програми соціально-економічного розвитку громади. Щоб підтримати населення, його активність, ми вирішили включити ті проекти, які не пройшли за результатами голосування, у програму соціально-економічного розвитку громади на 2020 рік і по можливості, у разі наявності відповідного фінансового ресурсу, їх також впровадити. У Кам'янець-Подільському намагаються боротися із тіньовою зайнятістю. В місті вже провели кілька рейдів ринками та підприємствами. На недобросовісних роботодавців склали протоколи. Загальна сума штрафних санкцій – понад 1 мільйон гривень. 53 працівники офіційно влаштувалися на роботу. Середня зарплата за жовтень у місті складає 8805 гривень. Дуже багато рейдів було проведено і по наших всіх торговельних ринках, які знаходяться на території Кам'янця-Подільського, і дуже багато осіб були справді оформлені і трудові відносини були з ними заключені. У Деражні дбають про довкілля. Днями учні спільно із міським головою вийшли на толоку. За кілька годин поблизу майбутнього спортивного комплексу назбирали кілька пакетів сміття. Таким чином діти хотіли привернути увагу до проблеми засміченості вулиць і показати гарний приклад містянам. Хочу подякувати всім, хто бере участь в такій добрій справі, робить наше місто чистішими, своїми діями показує, що це можна робити самому. Бажаю всім, хто побачить це відео, долучатися до такої справи. У Солодковецькій ОТГ підтримують заклади культури. Нещодавно Стріховецький клуб отримав нове оснащення. Депутати виділили гроші на придбання звукової апаратури. Тепер для культурно-масових заходів у громаді використовуватимуть мікшерний пульт та мікрофони. Консультативно-діагностичний центр Полонської ОТГ святкує річницю. Комунальне підприємство створили у 2018-му. Тоді ж за державні кошти закупили сучасне медичне обладнання. На сьогодні медична установа вже обслужила майже 13 тисяч пацієнтів. Більше про медицину у громаді знають наші колеги з новин Полонщини. Безкоштовно та якісно. У Полонській громаді вже рік працює консультативно-діагностичний центр. Це комунальне підприємство Полонської міської ради. За час діяльності медичний заклад надав послуги майже 13 тисячам пацієнтів. На момент створення розрахункова потужність підприємства була розрахована на прийом 30 пацієнтів за один день. Хоча нашими лікарями центру сьогодні приймається близько 100 пацієнтів. До жовтня поточного року усі послуги були безкоштовними. Тепер Полонська міська рада затвердила тарифну сітку. Вона діятиме лише для пацієнтів, котрі не мають направлення. Їм за надання медичної допомоги доведеться заплатити. Були затверджені тарифи на платні медичні послуги в КНП «Консультативно-діагностичний центр» для тих пацієнтів, які звертатимуться за медичною допомогою без направлення сімейного або лікуючого лікаря. Платні медичні послуги забезпечать консультативно-діагностичному центру подальший розвиток. У 2018-му, коли підприємство створили, сучасне медичне обладнання придбали за державні кошти. Тепер докупити усе необхідне зможуть за власні. Підприємство планує подальший розвиток, а саме розширення номенклатури медичних спеціальностей, придбання нового обладнання та розхідних матеріалів, відкриття ендоскопічної, операційної тощо. На сьогодні консультативно-діагностичний центр – один з кращих в Україні. Медичний заклад навіть отримав нагороду «Лідер галузі 2019». А ось вже у наступному році готовий укласти договір з Національною службою здоров'я України на надання медичних послуг. У Дунаєвецькій міській ОТГ урочисто відкрили центр надання адмінпослуг. Це мобільний офіс на колесах. Громада виграла грант від програми «ЮЛІТ». Мобільний ЦНАП надаватиме 24 послуги. Скористатися ними можуть усі жителі громади. Авто оснащене необхідною технікою. Жителів обслуговуватиме адміністратор. Це були усі новини громад цього випуску. До зустрічі вже наступного тижня. Побачимось.